Підводні археологи виявили близько 60 кораблів, що затонули у водах грецького архіпелагу фурні. Вік знахідок різний від античних часів та епохи Візантії до ХХ століття. Дослідники вважають, що їхні знахідки зроблять значний внесок у вивчення історії судноплавства та торгівлі в Егейському, Середземному та Чорному морях. Відкриття зробили у 2015 році. Тоді знайшли рештки 22 кораблів. 99% знайдених кораблів перевозили амфори. Ці посудини використовувалися для транспортування та зберігання вина, олії, соусів та, можливо, меду. Вчені знаходять причини аварії у складнощах в навігації та великій кількості підводних скель, вузьких проток і течій. Інший вагомий фактор напади корсарів. Концентрація торгових шляхів привертала увагу піратів. Тут вони знаходили легку здобич багато кораблів тонули після пограбувань. Стан залишків кораблів різний, розповідають археологи. Ті, що знаходяться найглибше, постраждали найменше.